От колбочка така в спеціальному розчині – це нитки для шиття людської плоті. Вони абсолютно активні, тобто вони дезінфіковані, 37-го року виробництва, одеська фабрика, от довоєнні. От, наприклад, наш хірург, травматолог ясно сказав, що ці предмети вони слугували для проведення операцій на голові людини. Великий ампутаційний ніж. Він до сих пір використовується в моргах, ну і хірурги користуються. Ампутаційна пилка. Дуже цікаво, що є от для переливання крові оцей фрагмент, і з залишки практично розклався вже сам гумова трубчаста ця от деталь, яка була, сполучала ці помпи. Все унікальне, тому що це все інструменти, якими користувалися, умовно кажучи, до війни і під час війни. Взагалі, я думаю, що крівка використовувалася як хірургічний шпиталь ще до кінця 40-х років, тому і вона не була знайдена, і її загалом не виявили, да? І всі ці експонати залишились на місці. Шпиталь у повстанській Криївці, зі слів Олега Тищенка, виявили у 2015 році в Здолбунівському районі. Приблизно в 5 кілометрах від Горбенського монастиря, в бік Дубенського району, посеред лісу. Це просто пошуковці знайшли, ну, як звернули увагу на просівшу землю, на певні такі точні риси, скажімо, от стін потенційно якогось укриття. Почали копати, з'ясувалося, що це Криївка хірургічна, повстанська, підпільна. Виявлені у польовому шпиталі хірургічні інструменти і медпрепарати передали у Здолбунівський районний музей. І майже 4 роки науковці реставровували ці знахідки та формували музейну колекцію. Ось це для розжимання плоті під час хірургічного розрізу. Бачите, такі от штуки. Видно, що вони були в експлуатації, що вони такі, бачите, на них немає ідеальної якоїсь такої покриття нікельованого. Є зажими медичні, от німецького виробництва. 30-ті, 40-ті роки, які виглядають так, ніби їх випустили зараз. От вони працюють, діючі. Це трофейні були речі? Так, це переважно трофейні. Виробництво тут є царське, ще деякі предмети з клеймом, двоголовим орлом царським. Є німецькі, є радянські, з зірочками, там, відповідним якимось ще маркуванням. Ось. І, відповідно, стан збереження різний. Колекцію з повстанського шпиталю помістили у відреставровану медичну шафу 60-х років минулого століття, зазначає Олег Тищенко. І додає, що це ще не всі речі з Криївки неподалік Гурб. Частина з них і досі на реставрації. Олег Тищенко – історик і дослідник бою під Гурбами, який відбувся у 1944 році між бійцями УПА та військами НКВС. Але те, що неподалік цього урочища діяв польовий шпиталь, уперше дізнався лише тоді, коли ці експонати потрапили у районний музей. В чому штука, що немає інформації про цей шпиталь, бо якби вона була, то це означає, що шпиталя не було. Тобто його хтось здав, його б знайшли і, звісно, там б себе звідти дістали. А так шпиталь залишився незрадженим. І от в тому вигляді, в якому повстанські лікарі залишили його там десь наприкінці 40-х, так от пошуковці його в 2015-му знайшли. Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.